Наука та мистецтво об'єдналися у виставці робіт товариства імені Макса Планка. Тепер оцінити її мають можливість тернополяни. Експозиція під назвою «Картини зі світу науки» розповідає і наочно демонструє, чим же займаються науковці. Ми отримуємо можливість побачити ту грань науки, яка фактично для нас не є відкритою, особливо якщо мова йде про фундаментальну науку. Тобто це якраз той механізм, який дозволяє організовувати діалог науки і суспільства. До експозиції увійшли 50 широкоформатних зображень з різних галузей наукових досліджень від вчених товариства імені Макса Планка. Спектр застосованих технологій для отримання зображень дуже широкий – від звичайної фотографії, зробленої з використанням мікроскопів, і до комп'ютерного моделювання. Цю картину ми вибрали, тому що з одного боку на неї людина дивиться, бачить квітку. А насправді це… Вона і називається так, це імунна система в дії, тобто показаний механізм, як людський організм на клітинному рівні захищає себе від вірусних та інших інфекцій. Бачимо квітку, а насправді це війна, це пожирання одним організмом іншого. Прекрасне і мир і війна, скажімо так, в одному місці поєднання. Біля кожної картини організатори розмістили короткі описи двома мовами. У них є інформація про те, що зображено на роботі, хто і як її створював. Ви коли сюди приходите, знаєте, як конаєтесь в світ науки, це дуже захоплююче насправді. От особливо ці картини, і вони настільки реалістичні. Мені дуже сподобалась картина, там, де були ферменти. Дуже реалістично, знаєте, ми з біології це, звісно ж, проходили в шкільній програмі, але ці графічні картинки в книжці – це не йде в порівняння. Відвідати виставку у Тернополі можна безкоштовно. Вона діятиме в Українському домі «Перемога» до кінця березня.